Бензин в Україні подорожчає до 20 копійок на літрі, попереджають трейдери. У Європі зросли гуртові ціни пального. Саме його наша держава купує найбільше. Нефть близька, яку по контрактам завозять наші трейдери із Польщі, з Литви, з Білорусі. Ви бачите, що піднялося в середньому на $150. Да? Якщо ви пересчитаєте в літри, ви дійсно побачите цю цифру в районі в середньому 20 копійок. Тобто сьогодні як 20 копійок є момент подорожання цін. Нині середня вартість 95-го в Україні 10 гривень 76 копійок за літр. Диспального – 9,64. Експерти одностайні. Пальне до закінчення виборів не дорожчатиме. Влада не схоче, щоб дорогий бензин псував рейтинг. Буде досягнено відповідних домовленостей. Якщо ціни на нафту не будуть підвищуватися в світі, а вони не мають підвищуватися за всіми прогнозами, то втримувати нинішній рівень цін на бензин і дизельне паливо щонайменше до виборів. Нині в державі діє плинна ставка акцизу на пальне. У третій декаді серпня за середньою ціни нафти у $114 за барель діє базова ставка збору – $198 за тонну. Якщо середня вартість чорного золота зросте хоча б на $1.50, розмір податку знизять.